Дмитро Іванов відомий як учасник 6-го сезону проєкту «Зважені та щасливі». Схуд на 70 кілограмів та повернувся до Дніпра. Тут продовжив працювати медиком. Та нещодавно його перестріли на вулиці та побили. 3 роки тому назад він лежав в нашій лікарні скорої допомоги в відділенні реанімації з язвою. Я там працював 13 років. І він мене спросив, працював ли я в медицині. Я відповів, що так. Він сказав, що я і мої колеги к нему не підходили 2,5 години, він мучився від болі, а ми в це время непонятно чим займалися, пили кофе, веселились. І після цих слов він мені наніс удар. Одними синцями не обійшлося. Чоловіку наклали 4 шви, зафіксували розсічення брови та сильний набряк. 20 января 2020 року обратився на пацієнт. Около 15:45 с ушибленными раны правой брови. Со слов больного был избит полуизвестным лицом. Пациенту была оказана помощь, обследован и отпущен на амбулаторное лечение. Чоловік написав заяву в поліцію. Наразі триває досудове розслідування. 23 січня до поліції заявою звернувся чоловік про те, що 20 січня невідомий на вулиці наніс йому тілесні ушкодження. За вказаним фактом слідчі Новокадацького відділення поліції попередньо відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. Особу нападника вже встановлено, однак поки що не затримано. Чоловіку загрожує покарання у вигляді штрафу або виправних робіт. Лідія Дмитрашка, Євген Кодінцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».